тільки нас. То не тільки нас. Просто ми виявилися на передньому краї ось цього самого гаданого нового світового порядку, але в дійсності це та сама, це фінал тої самої столітньої війни, яка розпочалася 1914 року, якої продовженням була війна 1939-45 року, бо лишалися оці самі незакриті гнійники, які породили далі нові отруєні квіти і нову війну, і 45-й рік теж залишив по собі нові незакриті гнійники і незакриті теми, і от все воно зараз іде ресентиментом не тільки в російському форматі. Просто Росія, от як так би мовити, передова площадка світового зла, от вона впродовж усіх цих 100 років грає роль цієї передової площадки світового зла. От ніби як там всіх так учили, ну чому ти оказався першим учеником, так? От, це технології, це синтез технологій. Знову таки, я покликаюся на свою книжку, і знову я влізаю в танк. Я все-таки, 4 роки життя я вже поклала, знаєте, на те, щоб відстрілюватися. Книжку опублікувала, тепер можна я займусь романом, яким я вже не один рік глибоко вагітна, і справді мені би хотілося вже не відстрілюватись, а будувати. Тому цей формат якихось оцих біжучих коментарів для прояснення матриці, от я думаю, що вже сьогодні є достатньо джерел для того, щоб вже не блукати в трьох соснах і щоб бачити ось цю саму неоруелівську реальність і розуміти, що вся ця війна, від, так би мовити, умовно кажучи, від нашого Майдану і до Трампа, так, до американських виборів цієї осені великою мірою, як там у Лесі Українки, то ще лежить у Зевса на колінах, цієї осені з американськими виборами вирішується, чи зло візьме собі який-небудь, знаєте, часову фору, чи все-таки ще не тільки наші діти, а й ми щось хороше встигнемо побачити, так? Насправді це війна, йде на кону весь час. Від Леніна, Сталіна і Гітлера весь час стоїть одне і те саме питання. Чи можна мати ідеально кероване суспільство? Чи можна мати суспільство зомбі? Суспільство роботів-воїнів, суспільство роботів, біороботів, так? Ідеально кероване, ідеально маніпульоване суспільство. Північна Корея і Росія по ній ніби такі в цьому сенсі суспільства, де можна сказати, іде наближення до цього самого ідеалу. Теж важко сказати, наскільки ми там, слава Богу, не були і не дуже хочеться. Але наскільки, так би мовити, наскільки цю заразу вдасться локалізувати, а наскільки вона піде далі розтікашися по цілому світу, як вона пішла після 89-го року і після 91-го, після падіння СРСР. От гній розтікся по цілому глобусу. Наскільки нинішні ось всі ці сюжети з цими локальними війнами і з цим перетворенням демократії на свою протилежність, вигризанням її зсередини і натомість орбанізацією Європи, як я це називаю, з цими самими перетворенням демократії на карликові диктатурки абсолютно фейкового характеру, такі порхавки. Досі можна було казати орбанізація, тепер уже, мабуть, трампізація, бо це все теж
весь цей гротеск, так би мовити, весь цей політичний гротеск, так, оце десь підведення риски під певним етапом прекраснодушного розвитку Заходу і, ну, і так, війна. Війна і криза ренесансного гуманізму, сказати, і та сама війна за мізки і війна за буття людини собою. І ось все це 21 століття перед нами, перед нашими дітьми і перед нашими внуками. І я вам щиро скажу, що Шевельова я починаю розуміти дедалі краще. Тобто, бо технології хакання мозку, от його, нам його хакають через ЗМІ, от і весь цей, значить, контроль над інтернетом і так далі, і так далі. От, тобто певні речі, знаєте, я вже чула від фахівців-айтішників, от якісь фрази на кшталт, що да, от якісь там, значить, попереду загрози, до яких не хотілося би дожити. Ну так, не хотілося би дожити, але ж діти і внуки доживуть, який ми їм світ лишаємо. Тому війна триває, і це тут уже повертаючись, та питали про музей покинутих секретів. От, значить, лишається мені процитувати свою героїню. Тепер це наша війна. Війна триває, тепер це наша війна, і ми її ще не програли.